Керівники Європарламенту і Європейської ради привітали президента України із вдалим завершенням першої фази електронного декларування. Про це йшлося під час телефонної розмови Петра Порошенка з Мартіном Шульцом і Дональдом Туском. Сторони домовилися активізувати роботу над угодою про асоціацію ЄС та скасування віз для українців. Нагадаємо, сьогодні завершився перший етап подання електронних декларацій для державних службовців. До реєстру надійшло понад 118 тисяч документів. Щоб оприлюднити свої доходи у депутатів, чиновників, суддів, було 60 днів. Система є декларування запрацювала в Україні 1 вересня. Це було однією з умов надання безвізового режиму з ЄС.